Великдень вже поруч, але спочатку трохи найважливіших підсумків. За спалювання сухої трави тепер можна потрапити за грати. Нардепи прийняли відповідний закон. Штраф за спалювання сухостоїв від 3 до 21 тисячі гривень. За забруднення повітря від 30 до 61 тисячі гривень або обмеження волі до 3 років. А вже за знищення або пошкодження рослин від 2 до 5 років за ґратами або від 91 до 153 тисяч гривень фінансового покарання. Чи думаєте, яку паску спекти? Традиційну, сирну чи шоколадну? Ми підготували для вас 5 рецептів у цьому матеріалі. А якщо не хочете пекти, маємо підбірку пекарень, які доставлять вам паску додому. Посилання залишаємо у описі цього відео. Нагадаю про завтрашнє святкування. Глави церков просять вірян не наражатися на небезпеку і дивитися богослужіння онлайн. Твоє місто теж планує трансляцію з церкви Юра. Її ви зможете подивитися на нашому сайті, Facebook-сторінці та YouTube-каналі. Але якщо люди прийдуть до храму і попросять посвятити їхні кошики, то їм не відмовлять. Водночас за тим, щоб біля храмів не було скупчень людей, мають слідкувати правоохоронці. Якщо щось таке побачать, то спочатку попереджають. Але якщо це не спрацює, то штрафуватимуть. За правилами, під час богослужіння в церкві можуть бути присутні максимум 10 людей. Це ті, хто забезпечують службу, допомагають її проводити і транслюють онлайн. Усі мають бути в масках чи респіраторах. Віряни зможуть зайти в храм лише після богослужіння. Якщо церква мала – по одній людині, якщо велика – то по двоє. А за такі заходи, як у Самборі, де прихожани однієї церкви пройшлися масовою хресною ходою по місту, відкриватимуть кримінальні провадження. На твоєму місті на Великдень буде весело і традиційно. Ми проведемо гаївки онлайн. Поговоримо про рецепти пасочок, про те, як господині готували інші страви, як родина святкувала за столом і забавлялася у Шевченківському гаю. Буде святково і тепло. Веселих свят і будьте здорові!